Це Лорд, 7-річна німецька вівчарка. Пес шукає контрабанду. А це Сергій Гайдук, господар Лорда. У парі працюють 4 роки. Лорда Сергій Гайдук характеризує як спокійного та працездатного напарника. Каже, окрім м'яча та поставленого завдання шукати заборонені предмети, пес ні на що не реагує. Йому потрібна тільки робота, йому потрібна тільки гра з апортом. Не реагує ні на людей інших, не реагує на інших собак. Якщо є об'єкт, який потрібно шукати, якщо є задача, він завжди в першу чергу це буде виконувати те, що йому потрібно. Спеціалізація цієї кінологічної команди – пошук тютюнових виробів. Аби собака потрапила до кінологічної служби, їй необхідно пройти попереднє тестування, каже Сергій Гайдук. Якщо чотирилапі його не здадуть, до навчання не допускаються. Коли собаці виповнюється 8 місяців, його беруть на підготовку. З яким псом працювати, кінологи обирають самі, пояснює Сергій Гайдук. Служать чотирилапі детектори до 8 чи 10 років, рідше до 12. Потім йдуть на пенсію. Всі собаки живуть в себе вдома, в сім'ї, і коли собака виходить на пенсію, вона далі продовжує своє життя в сім'ї і, в принципі, немає необхідності кудись її там вибраковувати, передавати, тому що це друг сім'ї, він залишається вже до самого кінця життя. Працювати з Лордом неважко, каже Сергій Гайдук. Головне – довіра та розуміння. З собакою ще краще працювати деколи, чим з людьми, тому що собаки в нас завжди надійні друзі, які підтримують і ніколи, як мінімум, не підведуть. На собак, які працюють детекторами, наркотики не впливають, каже Сергій Гайдук. Щорічно пси обов'язково проходять повний комплексний огляд у ветеринара. Ми укладаємо договір з ветеринарними закладами, і вони зобов'язуються обслуговувати собак. Якщо собаку підсаджують на наркотики, по-перше, ця собака б жила там рік-два, не більше. По-друге, ми не маємо права використовувати наркотичні засоби вільно. У нас всі наркотичні засоби зберігаються в спеціальній кімнаті, вони опечатані. Разом із чотирилапим напарником Лордом Сергій Гайдук проходив школу підготовки у Чехії. Здобуті там знання ця команда тепер застосовує на українській митниці. Собака під час виявлення необхідної речовини, в даному випадку цигарки, з завмиранням і мордою показує точне місце, де можливо бути схована заборонена речовина. В Україні нині працюють 120 кінологічних команд. У кожній інспектор-кінолог та закріплений за ним пес. 3 таких команди є у Хмельницькому. Собаки, які натреновані на пошук наркотичних засобів, зброї, набою та тютюнових виробів. Вони як здійснюють спеціальну підготовку інспекторів кінологів, так і приймають участь у службових заходах міжвідомчих, відомчих, направлених на протидію щодо незаконного переміщення це предметів, які заборонені до обігу. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля Центр.